Новини на першому діловому. З вами Марина Матвійчук. Вітаю. У швейцарських Альпах триває 48-й всесвітній економічний форум. Сьогодні до Давосу прибула українська делегація на чолі з президентом. Попереду у нього низка двосторонніх зустрічей. Головна інтрига – чи вдасться провести діалог із Дональдом Трампом. Президент США також підтвердив свою участь, про що говорять лідери країн та глави найбільших компаній та установ світу. Далі у сюжеті. З директором МВФ Крістін Лагард Петро Порошенко обговорить питання відновлення кредитування України, яке торік призупинили. Напередодні форуму анонсували зустріч українського та американського керманичів. Приїзд Трампа до Давоса був під питанням через урядовий шатдаун у США. Та після ухвалення закону про тимчасовий бюджет у Білому домі повідомили, президент таки вирушить до Швейцарії. Президент Трамп їде на всесвітній форум, щоб поділитися нашою економічною історією. Сполучені Штати відкриті для бізнесу. Ми закликаємо міжнародних інвесторів посприяти нам у створенні нових робочих місць і розвивати економічну програму Білого дому. У самому Давосі новину про приїзд Дональда Трампа зустріли протестами. Поблизу місця проведення форуму кілька десятків активістів влаштували стихійний мітинг. Із банерами з написами «Трампу тут не раді» та «Форум геть» вони прорвали кордон охорони. На шляху до Давоського конгрес-центру їх зупинила поліція. А ось у великих швейцарських містах провели масові демонстрації. За даними поліції, лише в Цюриху скасування візиту американського президента вимагали понад 2000 мітингарів. Протестували в Лозанні, Женеві та Фрібурзі. Дональду Трампу закидають расизм, сексизм і несправедливу економічну політику. Ми виступаємо не лише проти Дональда Трампа, а й Давоського форуму в цілому. Для нас це абсолютно недемократичний і непрозорий захід, на якому відбувається перерозподіл сили. Всі жителі планети повинні мати шанс змінювати власне майбутнє, а не купка людей, як зараз. А поки американський лідер перетинає Атлантичний океан, у гірському альпійському селищі вирішують глобальні економічні питання. Перший день загальних зборів говорили про глобальні торговельні об'єднання, як от північноамериканська зона вільної торгівлі або скорочено нафта, звідки Дональд Трамп погрожує вивезти США. Мексика і Канада наполягають, Вашингтону слід залишитися. Крім того, наступного року саме Оттава перебере на себе головування у Великій Сімці. Пріоритетом на цю каденцію, запевнив глава уряду країни Джастін Трюдо, стане захист прав жінок. Однакові зарплати в чоловіків і жінок ще не означають рівні можливості чи об'єктивне ставлення. Однакових доходів недостатньо для успішного планування сім'ї, просування кар'єрними сходами чи безпеку на робочому місці. А от Індія навпаки налаштована проти глобалізації. Прем'єр Наренда Моді переконаний, сучасні торговельні об'єднання лише сприяють протекціонізму. У більшості країн нині скорочуються міжнародні інвестиції, рівно ж як і глобальні поставки. Вирішувати цю тривожну ізоляцію треба не ізоляцією, а підійти до проблеми із розумінням і прийняти ті правила, що відповідають усім цим змінам. 48-й Всесвітній економічний форум у Давосі триватиме до п'ятниці 26 січня. Цьогорічна тема зібрання – створення спільного майбутнього у розрізненому світі. На захід запросили понад 3 тисячі провідних бізнесменів, політиків, науковців, митців та знаменитостей. Також візьмуть участь керівники всіх країн, які представляли захід у Будапештському меморандумі та Мінських угодах – США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Для української делегації на чолі з президентом Петром Порошенком це важливо, зокрема під час дискусій про російську загрозу для України. Росія повинна припинити будь-яку фінансову та військову підтримку окупованих територій Донбасу. Відповідну резолюцію прийняла парламентська асамблея Ради Європи. Текст документа підготував представник Литви. За даними ПАРЄ, нині понад 4 мільйони людей у регіоні потребують гуманітарної допомоги, а ще понад 1,5 мільйона змушені були покинути власні домівки через бойові дії. Тож асамблея вимагає від Москви дотримуватися прав людини та забезпечити доступ до Криму і окупованих територій Донбасу. Міжнародним організаціям. Після анексії в Криму зникли 44 українця. Пізніше 6 знайшли мертвими, ще 2 засудили, доля ще 19 невідома, 17 наших громадян вдалося звільнити.
Україна в рейтингу інноваційних економік втратила ще 4 позиції, а загалом за останні 3 роки усі 13. І поки урядовці ухвалюють концепції розвитку, а парламент розробляє інноваційні законопроекти, за оцінками агенції Bloomberg, наша держава губить технічний та науковий потенціал. Загалом у списку 50 країн, якщо 2015-го Україна була на 33-й сходинці, то нині ледь не в кінці рейтингу. Випереджаємо тільки Кіпр, Південну Африку, Іран і Марокко – лідери, Південна Корея, Швеція і Сінгапур. Українська гривня – найбільш недооцінена валюта за індексом Бігмака. За нинішньою ситуацією курс мав би становити 8 гривень 90 копійок за долар. Середня ціна Бігмаку в Америці цього року становила близько 5 доларів, в той час як у Китаї – лише 3. Відтак, юань недооцінений на чверть. Аналогічна ситуація і в Україні. У нас фастфуд вартує майже 2 долари. Відтак, українська гривня в курсі має бути дорожчою на 69%. Загалом бургекономіка не вважається точним показником валют, проте індекс Бігмаку став стандартом у всьому світі. Українцям треба звикати до курсу по 30 гривень за долар. Якщо нові кредити Міжнародний валютний фонд так і не надасть віддавати борг у 4 мільярди доларів, тому ж фонду доведеться власними силами. Експерти наголошують, вільних грошей держава не має, адже через російську агресію втратили потужні галузі металургії та машинобудування. Компенсувати заборгованість можуть хіба що із золотовалютних резервів. Та чи піде на такий крок Національний банк, поки невідомо. Тому наразі усі сподівання на новий транш. Я не вижу предпосилок к тому, щоб курс укріпився. Мені кажется, що в ближайшее время это невозможно. Скорее всего, или он будет до 29-29,5, или если пойдет развитие ситуации по пессимистическому сценарию, то следует ожидать до 32-33, возможно, даже гривен-доллар. Нових робочих місць більше. За даними Державної служби зайнятості, кількість вакансій за рік зросла на 10% і сягнула мільйона. Загалом 2017 року працевлаштувалося з допомогою держави 780 тисяч українців. Станом на початок року кількість безробітних скоротилася на 9%. Нині шукають роботу 354 тисячі людей, половина з них з вищою освітою. Безкоштовне харчування в дитсадках і школах, безоплатний проїзд у громадському транспорті для школярів та диференційоване нарахування соціальних виплат. Такий законопроект ініціювали народні депутати групи «Партія Відродження». Сьогодні співавторами закону стали 32 народних депутати з усіх фракцій парламенту. Однак на розгляд до сесійної зали за майже рік так і не потрапив. Автори законопроекту зібрали більше 50 тисяч підписів на підтримку законопроекту та передали гранту через уповноваженого президента з прав дитини, щоб його внесли в порядок денний як невідкладний. Все дуже просто. Про що цей законопроект? Про те, щоб виплати на при народженні дитини були диференційовані. Вони, щоб не були прив'язані ні до курсу долара, ні до інфляції, так як це відбувається зараз. Вони будуть прив'язані до прожиткового мінімуму. Буде рости мінімум декілька разів в рік, будуть зростати виплати. Крім того, він про те, щоб діти могли безкоштовно харчуватися в школах. Принаймні, в перших початкових класах. Про те, щоб діти могли безкоштовно користуватися громадським транспортом, школярі. Ми хочемо запровадити соціальні стипендії для студентів, дітей-інвалідів, дітей з багатодітних сімей, дітей-учасників АТО. Це, про це все є цей законопроект. Діти – це 100% будущего нашого государства. І тому даний законопроект, який подписали 32 народных депутата, который прошел все слушания, имеет позитивный высновок комитета, сейчас имеет поддержку уполномоченного с прав ребенка, уполномоченного президента, и все, я вижу везде «за». Тем более не такое большое финансирование для этого нужно, но нужно дать первый четкий посыл.
3 мільярди 200 мільйонів – стільки в сукупності провели ночей туристи в готелях ЄС у минулому році. Про це йдеться у звіті Євростату. Цифра на понад 5% більша за показники 2016-го. Загалом позитивна тенденція триває вже 8 років поспіль. Найбільше туристів-нерезидентів ночували в Іспанії – 471 мільйон випадків, на 40 мільйонів менше у Франції, трійку лідерів замикає Італія. У підсумку зростання показника зафіксували в усіх країнах блоку, окрім Люксембургу. Там відвідувачів поменшало на відсоток. На цьому все. Я вам бажаю теплого вечора і бережіть себе. Хай щастить!